Що таке децентралізація, розповідали присутнім історики та політологи. Спочатку здійснили короткий екскурс в історію та навели приклади держав із такою системою самоврядування. Далі обговорили шляхи впровадження децентралізації влади та мету. Яким би совершенним не був центральний механізм управління, каким бы совершенным ни были центральные органы власти, они никогда не смогут эффективно функционировать без полноценного местного самоуправления. Поэтому, в общем-то, проблема децентрализации – это прежде всего проблема того, каким образом будут формироваться местные органы самоуправления. Згодом члени робочої групи відповіли на питання, які виникли у присутніх. Визначили плюси та мінуси децентралізації та необхідність переходу на таку систему. За словами Миколи Яцюка, є два варіанти децентралізації. Є дві точки зрення. Місцеве самоуправління – це органи самоорганізації громадян, які являються абсолютно незалежними і суверенними від держави. Естественно, они действуют в рамках своих полномочий и законов, но это не государственная власть, а ее иногда называют даже муниципальная власть. И Б, вторая точка зрения, о том, что местное самоуправление – это как бы часть государственной власти. Просто государство делегирует часть своих полномочий местным органам самоуправления, и они как бы дают автономию определенную. Присутнім було запропоновано подавати пропозиції змін до Конституції України, аби разом випрацьовувати новий вид самоврядування. Мы предполагаем, что такое обсуждение пройдет в коллективах. Поэтапно проведем такие круглые столы, обменяемся информацией. И затем предполагаем, что нам придут какие-то в рабочую группу городскую, придут какие-то предложения, которые мы обобщим и сможем отправить наверх. Наступну таку нараду мають намір провести для працівників соціальних служб, керівників промислових підприємств та представників самоврядування. Вже до вересня планують зібрати всі пропозиції та передати їх у вищі органи управління України.